Смілянській школі номер 7 розпочав роботу «Еко-клас». Створили його за ініціативи Ольги Мельник, яка пропагує екокультуру у Смілі, і Євгена Матвієнка, який тривалий час працює із молоддю в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На зустріч запросили учнів 8 класів, щоб поговорити про екологію. В цій взагалі ідеї передував проєкт, і мені захотілося зробити ландшафтний проєкт для мікрорайону Богдана. І коли я його створила, подивилася, класний проєкт, але він багатокоштовний, де брати ресурси? Перше, що мені спало на думку, це сміттєві наші баки. Ми викидаємо дуже багато сировини, яку можна переробити. І тоді виникла така ідея сортування. І я почала сортувати вдома, дивитися, наскільки це реально зробити в домашніх умовах, квартирних умовах. Ну, зараз за рік я дійшла до 8 фракцій, включаючи органіку, яка взимку переробляється навіть на балконі. Оце так. І захотілося понести це далі, тому що дорослі зараз, їм важко перелаштуватися, тому хочеться почати з дітей. Ми домовилися, проводячи акції в школах по сортуванню декількох, скажімо, це буде не тільки папір, це буде, я покажу там і метали, і все інше. Ми домовилися з пунктами прийому вторсировини, вони будуть приїжджати і забирати. Причому ціна буде трошки вища, щоб зацікавити дітей це робити. Ну, сподіваємося, щоб долучилися і дорослі, і інші школи. Це взагалі, я вважаю, для міста це потужний проект. В моїх таких грандіозних планах це зібрати за оцей навчальний рік, який ми будемо, до 6 тонн відходів, які ми здамо на переробку. І потім ми вирішимо, куди ті кошти дійсно показати, що це реально потужна сила. Ольга Мельник розказала дітям, що бути екологічним значить жити в гармонії з собою і навколишнім світом. Школярам показали, яке маркування має бути на упаковках, щоб зрозуміти, що в майбутньому вони будуть перероблятися. Як виявилося, дуже багато речей, які ми звикли викидати, підлягають переробці. 80% із смітника – це упаковка, яка в майбутньому може бути вторинною сировиною. Що з цього ви зазвичай викидаєте в смітник? Все. Ну, чесно, все. Все, що ми бачимо, зараз підлягає в переробці. Коли ви п'єте каву десь на дворі або в кафе, там десь підлягають, нам дають такі стаканчики. Вони різногорозні, зараз їх переробляють. Тобто це вже не сміття, це є сировина для заводу. Сок. Я думаю, всі з ним стикаються, дуже багато разів. Це теж є сировина. До речі, за такого пакету він десь вагою 40 грамів, і з цих 40 грамів 30 грамів можна зробити папер. Щоб ви розуміли, це 20 листів формату А4 з оцього пакету. Єдине, що тут можна буде знімати, ну це вже потім покажу, оця кришечка. Заводи які переробляють, це є пластик. Якщо ви знаєте, кришки від ПЕТ-пляшок, в мене вже вони всі в такому вигляді зберігаються вдома і без кришечок. Для того, щоб їх вже можна було дуже багато вкласти в якийсь ящик і здати, кришечки здаються окремо. Якщо ви знаєте, вони приймаються на протезування. Про те, які наслідки можуть бути через нашу ж безвідповідальність і неправильне поводження зі сміттям, дітям продемонстрували вражаючий відеоролик. Євген Матвієнко зауважив, що головне – сформувати повноцінну команду. Він розповів, яку важливу роль відіграють колективна відповідальність, спільна ціль та особиста участь. Під час інтерактивних занять він наочно дітям показав, що самотужки добитися результатів майже неможливо, а гуртом це зробити набагато легше. Взагалі плани у нас дуже серйозні, і ми дійсно, як сказала Оля, починаємо з молоді, до них проще достукатись. І в мене є така думка, що вони самі можуть повчати батьків, як правильно сортувати і поводитися зі сміттям. Ну, це ми маємо таку ідею. Надалі ми маємо плани залучити нашу міську владу, і ми вже маємо як певні домовленості з СКП «Комунальник» про підтримку цього проєкту. Також ми хочемо залучити до цього проєкту місцеві ОСББ, але хочемо показати тим самим дітям, що ви можете зробити це своїми силами. Якщо ви вважаєте, що 10 осіб не можуть змінити світ, то, як правило, вони це і роблять. Подивимося, як воно буде далі. В будь-якому випадку це не буде там одноразова якась акція по збору там макулатури в школи. Тобто це має бути довготривалий процес, і ми плануємо одну школу щонайменше на півроку для вивчення екокультури. Це буде окремий екоклас, окремій екошколі. Наразі ми маємо домовленість і працю у двох школах міста. Сподіваємося, що до нас ще також долучаться інші школи. Такі ініціативи екоактивістів залюбки підтримали у навчальному закладі, адже цінності потрібно формувати змалечку. Наш заклад вже не перший рік впроваджує екологічні проекти. Це були маленькі локальні ініціативи, але наразі ми долучаємося до загальноміського проекту. Цей проект передбачає формування навичок сортування сміття, формування екологічного мислення взагалі. Це проект, який допомагає людині
в суспільстві зрозуміти свою роль і свою роль в формуванні майбутнього. Тому що екологічні проблеми, вони є, вони будуть, вони наразі дуже актуальні. І кожна маленька справа – це частина чогось більшого. Тому я дуже вдячна педагогам, які ініціюють, дуже вдячна громадським організаціям, Центру соціальних служб сім'ї та молоді, що вони залучають, що вони не байдужі, що вони постійно тримають руку на пульсі. І, зокрема, два заклади в місті ставали учасниками всеукраїнського проєкту «Zero Waste School». Це загальноосвітній заклад номер 1 і номер 15. І буквально вчора були оголошені результати. Мені дуже приємно, що я була одним із ініціаторів цього проєкту щодо сортування сміття, щодо екологічної культури, поводження з побутовими відходами. І 15-та школа виграла із 75 шкіл України прес для брикетування пластику. Це надзвичайно потрібна річ. Така річ, я знаю, в СКП «Комунальник». Вона, звичайно, не така габаритна, не така промислова, але наразі це одна школа в місті, яка має такий цікавий результат, високий результат. Тому я вбачаю, що цей проєкт щорічний і наша загальноосвітня школа номер 7 також стане учасником такої ініціативи. І, звичайно, сподіваюся, що перемога – це не лише отримання якихось призів, це перемога насамперед наших дітей, їх впевненості в тому, що вони можуть щось зробити для нашого міста. В рамках проєкту роботу екокласу організують на постійній основі. Зустрічі вирішили проводити щотижня. Вже на першому занятті діти отримали домашні завдання – зробити по 5 фото упаковок із маркуванням, що свідчить про можливість її переробки в майбутньому, а також обрати місце для збору макулатури. До участі у проєкті планують також долучити учнів 6-х і 7-х класів.